16-річна переселенка з міста Пологи Юлія Андреєва зробила відеоролик про свою евакуацію до Запоріжжя. З ним вибороли перше місце в обласному етапі всеукраїнського патріотичного конкурсу «Діти-герої». Школярка розповідає, шлях з тимчасово окупованого міста долала сама. Я народилась на Пологівській землі, де буйні страв, озера і рівнини, де у гаях щебече солові, мелодію своєї батьківщини. Мені сказали там підготувати про себе розповідь. Я підготувала там той, і ми з цією моєю розповіддю ми склали вірш. Я зачитувала цей вірш, далі на неї наклали музику, вірш про те, як я приїжджала сюди, про те, як я брала участь в цих проєктах. Просто розповіла свою життєву ситуацію, про те, що я також хочу докладати свої зусиль для нашої перемоги, тому що діти також ходять. Це робити. Ми звернулися за допомогою до нашого керівника Костянтина Валентиновича. Він у нас дуже гарно пише поезію українською мовою. І він виклав її історію за допомогою вірша. Ми його теж використали в нашому проєкті. Разом з Юлічкою дібрали картинки, справжні фото, написали цю історію. Участь у цьому обласному етапі всеукраїнського конкурсу дозволяє нам рухатися далі. Цей проєкт буде поданий далі для участі в наступному конкурсі, тому що ми від області зайняли перше місце, він поїде на український конкурс. З тимчасово окупованих Поліг до Запоріжжя Юлія виїхала торік у квітні. Батьки дівчини залишились в окупації. Чому? Батьки сказали, тому що треба продовжувати навчання, продовжувати тренування, а там все йшло на дно. Перед нами їхала машина чи автобус, я не пам'ятаю. Щось їм не сподобалось в їхніх документах, вони просто кинули їх на поле і розстріляли документи. І відправили машину назад. У Запоріжжі дівчина оселилася у родичів. Згодом разом із бабусею, яка теж евакуювалася до обласного центру, орендували квартиру. Дуже було тяжко поначалу, там треба було і по банкам ходити, і оце ще ВПО це оформляти. І це я все робила сама, і ну, це було тяжко, а мені допомагали ще родичі поначалу. Адаптуватися на новому місці дівчині допоміг спорт. Розповідає, у рідному місті 7 років займалася військово-спортивним багатоборством. У Запоріжжі вирішила освоїти кікбоксинг. Займалася там з 9 років, я досягла навіть кандидата мастера спорту. Я була дуже рада цьому досягненню. Зараз у мене ціль – це достигнути кандидата мастера спорту з кікбоксингу. Якби не тренування, я б, мені кажеться, до сих пор не адаптувалася, тому що іменно спорт мене приводив в життя, тому що без нього я не можу. Допомагає школярка і українським військовим. Мені запропонували поучаствувати в автолазні. Діти малювали малюнки, і ці малюнки продавалися на аукціонах. Мій малюнок, мого кота, я малювала його 2 ночі, дуже довго. Він гарний, його купили за 20 тисяч. Далі також виставлялось багато малюнків дітей, їх також купували, і в сумі у нас вийшло 120 тисяч. За це ми купили автолазні, там пральні машини і де можна приймати душ. Це для військових все куплялося. Юлія Андреєва каже, щодня підтримує зв'язок із батьками та мріє, що війна скоро завершиться і вона нарешті обійме маму й тата. Дар'я Пасічник, Артем Герасимов, Суспільне новини, Запоріжжя.